Доброго дня, любі друзі! Що може бути прекрасніше за мир та любов? Коли все це є, то і спрага до творіння є та до праці. Коли нема цих факторів, то нічого не дає натхнення до творчості. Війна підірвала наші цілі, мрії, але не зламала нас духом. Ми такі ж сильні та цілеспрямовані у своїх творіннях. Що людині потрібно? Людині потрібна людина, вічні цінності, любов, дружба, мир. Я представляю на виставці картину, яка буде проходити у Лондоні, написана ще до війни, на початку року. Назва «Серфінгістка, пляж атліт». Серфінгістка біжить – це незламна воля до цілі. Це постійне тренування, щоб досягти своєї мети. Це шлях боротьби вічної, щоб здобути щастя у творчості. Це тема любові до своєї улюбленої справи. У період війни я перебувала півроку в Іспанії, тікаючи від війни, і дуже складно було писати. Я малювала парк, який був поруч, сосни, каштани, квіти, птахів, які вносили мир та затишок у наше життя, а також начерки людей, які мимоволі прогулювались парком та там відпочивали. Тільки коли є відчуття безпеки, людина може творити на щастя для інших людей. Хочу побажати фундаторам виставки «Сил та наснаги», що в такий непростий час творять дива для нас, художників, які організовують таку виставку, для людей, які зможуть побачити творіння українських художників, які створювали незламно на полотнах все пережите в своєму житті, у житті оточення, у житті країни, у житті світу, яким болить так само, як усім людям доля країни, нашої України. Скільки людей зараз поневіряються світом, як усім важко на чужині. Я щаслива, що повернулася додому в Києві сльозами на очах від щастя, що на рідній землі, в своїх стінах. Бажаю всім миру, любові, злагоди. Бажаю, щоб усі повернулися до домівок, до своїх рідних. До своїх мрій. Слава Україні!